Сила така пташка, кругла-кругла. А ти також маленький хлопчик. Така смішна, так лазила, знаєш, тут. Хочу передати привіт своїм близьким. То називають, що ми готуємо їсти. Сидить Роман. Но все ж таки морква ріжеться. І там на камбузі щось шкварчить. На камбузі якби передавалися запахи, тільки що так куркою занесло. Що це не віриться, просто коли дивишся, що навкруги море, а тут гриль такий. Обман. Вера. І знову черпаємо. Скот на ніс. Скот. На ніс. Дивись, скот по заванти. Курець. Так. Пацани, так класно, от вони де. Стая їх тут є. Класно, класно, ух ти. Вони з нами граються.
Насправді ми нічого не робили, поступили все вони. Так от, я хочу випити за оцей початок. Насправді за початок будь-якої ідеї, тому що вона найважлива. Це от зараз, оце от я сидів, дивився, як ви пакуєтесь, мені було сумно, чесно кажучи, тому що це вже якийсь серйозний період життя, серйозний етап, такий серйозний етап. Він бах і закінчився. Ну, я вип'ю за сміливих, які не бояться нічого починати, коли нічого нема взагалі, коли ти голий, босий і додому далеко, і мав все в носі все. 17 кілометрів. Йдеш, бляха, напролом. Ну, дай Боже, братчики, за вас, за вас, за вас, за вас.